Захоплюючий, яскравий, глибокий – це все театр танців «Форсайт». Цікава, неординарна хореографія, перетин танцювальних стилів, неймовірна експресія танцюристів – це також про колектив. Колектив, до речі, відзначається невеличезною любов'ю до свого мистецтва, професійним підходом до організації шоу, виступів і презентацій. Тож про творчість колективу «Форсайт» говоритимемо зі сценаристом Ліною Вереста, режисером-постановником, хореографом Олександром Лущенком. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Раді вітати в нашій студії. Власне, маємо квиточки, запрошення від вас для наших глядачів. І я вважаю, Денис, що потрібно підбити підсумки першого. Підбити підсумки, так. Перший конкурс у нас був. У нас був перший конкурс читання Тараса Григоровича Шевченка. Віршів, до речі, можливо, маєте вірш? Тарас Григорович Шевченко багато віршів має, я думаю. Я зрозумів. Отже, у нас є 4-5 у нас є номінантів, але я думаю, Катя зі мною згодна абсолютно. Останній номінант – пані Ольга, яка читала «Така її доля». Загалом, це було прекрасно. Ми вас вітаємо. Так, ви перемогли. Ви отримуєте квиточки до Національної опери України на оперу «Аїда» загалом. І Катя зараз озвучить. Можна? Можна. Треба. Ми вас вітаємо. Так. Ну і маємо запрошення наступне. Маємо, да. Що зможуть відвідати наші глядачі? Ну, мы готовим на 25 марта, посвящаем это мероприятие ко дню рождения непосредственно вот Александра Лещенко. Да. Это будет шоу, спектакль театрализированный с вокалом, с невероятными акробатическими трюками и с очень оригинальной сюжетной линией. Это наше шоу, которое называется «Саквояж». Уже многим удалось его увидеть. И по многочисленным просьбам мы его повторяли, и, соответственно, решили, почему бы еще раз не повторить, потому что все-таки есть очень много желающих. Есть те, кто его еще не побачив, але дуже-дуже хоче. Да, не дуже хоче, и тех, кто побачив, теж хоче. И я могу продолжить, а то как-то неловко, я сижу, молчу вот этого с утра. Да, могу продолжить, анонсировать. Мы работали это шоу недавно как эксперимент с симфоническим оркестром в оперном театре, а сейчас будем на площадке Freedom Event Hall 25 марта. Это будет наше шоу «Саквояж», поэтому мы приглашаем абсолютно всех, кто хочет посмотреть вот кабаре, историю. Хочете отримати запрошення, швиденько телефонуйте нам 223-09-71. Вам необхідно відповісти. Скільки років виповнилося театру танцю «Форсайт»? От ви відповідаєте, ми віддаємо вам одразу. Ми відпраздновали ювілей недавно. Да, подсказка. Це дуже велика подсказка. Скажемо відповідь на запитання, але тим не менше. Так, телефонуйте нам. Дзвоніть, це правильно, дзвоніть, телефонуйте. Ну, і, власне, вас називають найгастролюючим театром, колективом. Скільки вже відвідали міст? Країн. Країн. Континентів. Ну, скажімо, наверное, це більше не скільки, а як багато. Як багато. По часу в нас наші артисти знаходяться десь за кордоном, і це можна так до року прирівняти. Тому що в нас є гастролюючий, команда гастролююча, і вони постійно на контрактах, на контрактній основі працюють. До речі, знаємо також, що ви виступаєте дуже часто, в принципі, з відомими особистостями. Чи пам'ятаєте, можливо, хто був першим? І, ну, хотілося б запитати, хто був найяскравішим, скажімо так. Перший Саша, наверное, Пономарев. Да, такой... Да, знаково для нас такая была и время, и... Ну, мы очень долго с ним проработали. Да, два года проработали с Сашей Пономарем. Маємо дзвінок. Давайте. Маємо дзвінок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як вас звати? Здравствуйте. Валентина. Дуже приємно. Яка ваша відповідь? 10. Правильно. Ура! Ми вас вітаємо, ми перемогли, залишайтесь з нами, щоб зрозуміти, як забрати все ж таки такі прекрасні запрошення. Ми продовжимо. Отже, Олександр Пономарьов був першим, а хто ж був найцікавішим? Ой, ну так нельзя говорить. Це провокативне запитання. З кожним дуже цікаво працювати, тому що кожен – це ж така глиба, лічність, і, в принципі, це великий опит, і нам з кожним просто, нам цікаво, тому що ми створюємо. Ми створюємо шоу, ми створюємо номера, ми створюємо хореографію, режисуру, тому кожен артист зі своїм наповненням, і, виходить, ти повинен під кожного підстроїтися і розкрити, підчеркнути його якісь... До речі, «Форсайт» називають
не знаю, таким танцювальним майбутнім України? Яким, яким є українське танцювальне майбутнє? Второй раз не хотіть хорошо за дві минути. Бо це абсолютно правда. Утро починається, почалось хорошо. Яке майбутнє? Чому ми замовимо окреслити? На самом деле, знаєте, вот этот год сейчас вот для нас вообще просто переворот. Вот после даты 10 лет. По ощущениям, он совершенно другой, абсолютно другой. Что мы другие уже? Да, мы другие, у нас расширяются составы, у нас мы начали ставить все больше и больше именно театральных шоу, спектаклей, то, к чему, о чем мы мечтали много лет и к чему мы шли. Мы сейчас, спустя вот 10 лет, начинаем уже вот реализовывать конкретно. И это очень это, здорово. Да, да, на этот путь ни много, ни мало 10 лет ушло, чтобы мы пришли да, к тому. 10 лет. А какое... Бажаем, ну, в загалом удачи, я думаю, вам, да? Тому что... Нового старту в эти 10 років, тому что, ну, насправді, это такой шлях, коли є на что подивитися, зважити и сказать, а теперь будет еще краще. Дякую вам, что сказали до нас. Прошу програму «Саквояж», а також загалом поточну роботу колективу «Форсайт», говорили зі сценаристом Ліною Верес та режисером-постановником Олександром Лещенко. Ну і, власне, на цьому ставимо крапку. І ось так, здавалося б, тільки ми розпочали наш робочий тиждень, а все, завтра вже п'ятниця і вже час знову готуватися до вихідних. Загалом, традиційно налаштовувати вас на продуктивне завершення тижня. Ми з Катою будемо вже з 7 ранку, завтра, звісно, з нашими цікавими гостями, веселими історіями та конкурсами. Сьогодні закінчуємо цитатою дня від Лева Ландау. Тож, найстрашніший гріх – це нудьгувати. Ось прийде страшний суд. Господь Бог покличе і запитає вас, чому не користувався всіма благами життя, чому нудьгував. Тож не нудьгуйте, а ми повернемося завтра. Па-па!